Четвер, 27 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Росіяни 7 разів обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Майже 30 снарядів прилетіли по райцентру, а ще Покровській та Червоногригорівській громадах. Пошкодили навчальний заклад, адмінбудівлю, компанію зв'язку, пошту та церкву. Також понівечили кілька будинків і господарську споруду. А напередодні ввечері область атакували ще й безпілотником. Його знищила наша протиповітряна оборона. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Двома калібрами вночі росіяни вдарили по Одещині, поцілили по портовій інфраструктурі. Загинула одна людина. Скерували і 8 шахедів. Їх успішно знищили наші сили ППО. А надвечір ворог поцілив по Україні крилатими ракетами. Усі 36 цілей збили вартові неба. 4 кинджали влучили по Хмельниччині. Людей не зачепило. Протягом доби ЗСУ відбили зо 30 атак. Б'ють окупантів на полі бою і в тилу. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 пункти управління, 1 склад боєприпасів, 1 район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще 3 важливих цілі російських окупантів. Президент у Дніпрі провів виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Серед основних тем – ситуація на фронті, забезпечення військ боєприпасами та доповіді про наступальні дії. Також Володимир Зеленський повідомив, що добігає кінця перевірка тер-центрів комплектування. 11 областей, за його словами, на особливому контролі. Вони допомагають людям відновити зір. Їхню роботу називають ювелірною. Це про офтальмологів. 27 липня в Україні відзначаємо День медика. Сьогодні розкажемо про тих, хто рятує найтяжчих хворих. І з початком бойових дій чимало хірургічних втручань проводиться нашим бійцям. Лікарі прагнуть зберегти зір після поранень та контузії на полі бою. Анастасія Вільхова – далі. Одна операція позаду, ще декілька попереду, без перерв. У такому темпі працюють дніпровські офтальмологи. Поліклініка наша приймає в рік понад 50 тисяч населення. Операції на двох базах ми виконуємо близько від 8 до 9 тисяч, а проліковуємо десь 12 тисяч пацієнтів. У цій лікарні зір повертають навіть найважчим пацієнтам, а свою роботу самі ж лікарі порівнюють з... Це робота ювеліра, розумієте, тому що скільки того ока? І ти повинен абсолютно скласти все анатомічно, перш за все скласти анатомічно, а після цього вже зробити так, щоб всі ці складені структури запрацювали. Прооперувати лише півділа. Для кожного пацієнта треба стати ще другом, а подекуди й психологом. Більшість операцій проходять вдало. Це завдяки сучасній техніці та багаторічному досвіду спеціалістів. Пан Валерій прийшов у офтальмологію 41 рік тому. Каже, так закохався у професію, що не було навіть і думки її змінювати. Моє таке життя, воно починалося з ургентної служби, після цього була поліклініка. Всі ті кроки, які повинен пройти будь-хто із лікарів, я прийшов і вже зараз я і курую клінікою, і фактично курую кафедрою, і працюю, вважаю, що на своєму місці, і фактично для мене офтальмологія – це моє життя. Життя з офтальмологією пов'язав і пан Андрій. Чоловік з династії лікарів, тому майбутню професію довго не обирав. У мене мама доросла офтальмолог. У мене була мрія бути саме дитячим офтальмологом. Ще з часів студентства я хотів бути саме дитячим лікарем. Найважча професія, мабуть, подивитись дитину, бо діти різного віку ведуть себе по-різному. І є деякі специфічні способи їх обстеження. Да? Тобто, треба його розговорити. Наймолодші пацієнти поступають одразу з пологового, розказують лікарі. Є й такі діти, яких батьки везуть через пів країни. Так, завдяки дніпровським офтальмологам світ очима зміг побачити маленький хлопчик з Миколаєва. Анатолій народився незрячим.
Нам не давали жодних надій, сказали, що дитина не бачить, бачити не буде. Мова про пересадку рогівки навіть і не йшла, і не сказали, що взагалі таке можливо. Але потім, так як я це шукала, шукала за кордоном, шукала і по Україні, я дізналася про Дніпро. У нас в рік нам робили пересадку рогівки на правому оці, півтора роки на лівому оці. Привозять до лікарні пацієнтів з фронту. Медики розповідають, з 2014-го почали лікувати бійців з мінно-вибуховими травмами. Нині ж, кажуть, роботи стало більше, а поранення – складнішими. У 2014 році там були то вогнестрільні поранення, то якісь там мілкі оскольчаті поранення. А на теперішній час так. Такий вибух іде, і такі є контузії, коли око просто лопається, і всі структури ока вони руйнуються. Так, спочатку повномасштабної тут отримали допомогу 7 тисяч військовослужбовців. Загалом лікарня щороку приймає понад 50 тисяч пацієнтів. Втім, медики на втому не скаржаться, кажуть, працюють нон-стоп заради перемоги. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Вогонь та густий дим, які було видно з різних частин міста. У центрі Дніпра горіла покинута будівля. Зайнялась двоповерхівка на вулиці Ламаній. Полум'я знищило дерев'яні конструкції. Загиблих та травмованих немає. Руйнівна посуха та бурхливі лісові пожежі. Європу накрила хвиля нищівної спеки. Вчені вважають, що це літо стане найспекотнішим за усю історію спостережень. Як вплине погода в Європі на Україну і чи варто чекати аномальну спеку на Дніпропетровщині? Дізнавалась наша кореспондентка Софія Куценко. Щодня перед роботою Валерія традиційно купує каву з льодом. Тільки так, каже, може прийти до тями після поїздки в автобусі. Спека дуже впливає на самопочуття дівчини. Перевтома та головні болі. Її буквально переслідують. Витримувати таку погоду допомагають особисті лайфхаки. Наприклад, я зробила нову зачіску. Вона мені дуже допомагає, тому що волосся не заважає і взагалі мені прохолодніше. Вдягаюся одяг яскравих відтінків та світлих відтінків, там білий. Або зелений якийсь, як зараз, ось, наприклад, та надаю перевагу легким тканинам. Також у сумці завжди із собою маю водичку. Останні кілька днів температура повітря у Дніпрі стрімко зростає. В обідню годину сягає до 33 градусів. Але аномальної спеки, як була кілька років тому, цьогоріч не очікується, кажуть синоптики. Серпень 2010 року середньомісячна температура була вище норми на 6 градусів. Абсолютний максимум 2010 рік. Плюс 41. Якщо брати сюди ближче, 19-й, тобто от 16-й, 17-й, 18-й були найжаркішими роками. За прогнозами вчених, це літо з ймовірністю 80% стане найспекотнішим в історії. Як доказ, аномальна температура в Європі. Хвиля спеки, яку прозвали Цербером, накрила частину Іспанії, Франції, Італії, Греції, Хорватії та Туреччини. Нині показники температурних стовпчиків там вже перевищують 40 градусів. Антирекорд зафіксували у Греції понад 46 за Цельсієм. Нищівна спека спричинила лісові пожежі, через що евакуювали близько 20 тисяч людей. Туреччині лісові пожежі впритул підібралися до готелів, і через сильний вітер вогонь стрімко поширюється. Градусів в Туреччині навіть увечері, і це ще не межа, кажуть люди. Ми очікуємо плюс 50, це дуже-дуже скоро. Також цю ситуацію погіршує вітер, який дме зі сторони Греції, де зараз палають ліса, і через це вітер дуже-дуже сухий, і неможливо витримувати цю спеку, бо постійно підіймається тиск і болить голова. У вогні і Італія. Масштабні пожежі накрили Сицилію. Є жертви. 16 міст оголосили стан підвищеної тривоги через температуру, яка доходить до 47,6 градусів. Нестерпна спека і на півночі країни. В день людей багато не побачиш на вулицях. Машини їздять всі закриті, тому що працює кондиціонер. В машині з відкритими вікнами подорожувати дуже-дуже некомфортно.
Торік Європа пережила найспекотніше літо за всю історію спостережень, але цьогоріч температура повітря може побити усі рекорди, кажуть фахівці. Європа, вона ближче до Африки, з якої, переміщуючись в міжнародному напрямку, часто надходять оці хвилі, спекотні хвилі сухого, жаркого, африканського повітря. Зміна температури вод світового океану і загальної циркуляції атмосфери приводить до того, що от такі довгі спекотні періоди. На Україну ж кліматичні зміни в Європі майже не впливають, ба більше найближчими днями очікуються опади та зниження температури. Софія Куценко, Олег Удринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Працюють без перерв і вихідних. У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для наших захисників. Він існуватиме на базі першої міської лікарні. Там надаватимуть медичну та психологічну допомогу військовим. Нині працівники виконують капітальний ремонт та облаштовують територію. Часто мене ложать по моїм психічним розкладам, які трапилися після передової. Я втратив командира в метрі. Богдан Гун, вічна пам'ять та світла йому. Мене лікують в цій лікарні дуже чудово. Тут дуже чудові лікарі, повара. Усі роботи планують завершити до середини вересня, кажуть у міськраді. Усе встигають за графіком. На теперішній час лікувальний заклад готує междисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти. Створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці, отримали медичну допомогу на високому рівні. На малюнку зображений працівник Служби безпеки на фоні гвинтокрила. У Дніпрі погасили марку, присвячену СБУ. Її продаж вже стартував. Загальний тираж більш ніж 1 мільйон примірників. Також до Тавра випустили конверти та картку. Цей комплект завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України». Служба безпеки є основною, одною складовою взагалі сил оборони нашої держави та вносить великий вклад в нашу перемогу. Вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-о-пліч збройними силами. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.